Панове зварювальники, а ну підскажіть, дайте пораду. Користуюсь я полуавтоматом і трохи почали боліти очі. Заглянув в прайс на маски, нормальна маска від $500. Поки таких коштів на маску я не можу витратити. Вичитав в інтернеті та порадили дорослі дядьки, що користуватися звичайним склом. Купив ось така маркировка його, поставив на маску. Що без нього, що з ним. Тупо ніби прозоре скло. Можливо, є якісь другі маркировки скла. Порадьте, дайте якусь пораду. Буду дуже вдячний. Підписка, лайк. Всім добра.